Затвердженим розпоряджем військовими встановлено графік подачі гарячої води місті Луцьку від котелень центральних теплових пунктів державного комунального підприємства «Луцьтепло». Крім того, хочу сказати, що саме це комунальне підприємство брало участь і в розробці цих розпоряджень, є безпосереднім виконавцем директору «Луцьтепло». Я вважаю, що рішення суду по даній справі вплине безпосередньо на права і обов'язки даного комунального підприємства, оскільки стосується його роботи. Крім того, і позивач в своєму позові обґрунтовує те, що міський голова не має права давати вказівки цьому комунальному підприємству, що ці розпорядження міського голови порушують статут даного комунального підприємства. Крім того, оскаржені розпорядження вони видані на виконання розпорядження голови облдержадміністрації, яким затверджені обсяги природного газу на цю теплопостачальну організацію. І, скажімо, на цьому підприємстві міститься переписка, ряд документів, які говорять про те, чому саме такі були видані розпорядження. Тому я прошу суд залучити, керуючись частиною 2 статті 53 Кодексу адміністративного судочинства, залучити до участі в даній справі в якості третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору на стороні відповідача, державне комунальне підприємство «Луцьтепло». Я вважаю, що дане клопотання є свідченням недобросовісної поведінки відповідача, бажанням затягнути судовий розгляд. Фактично, ніщо не перешкоджало, враховуючи адміністративну підпорядкованість директора комунального підприємства Луцькому міському голові, ніщо не заважало самому комунальному підприємству подати клопотання про вступ до справи. Справа широко висвітлюється в засобах масової інформації, відомо широкому колу осіб. Ніщо не заважало подати це клопотання заздалегідь. Фактично воно подається з однією метою, щоб сьогодні в судовому засіданні була оголошена перерва з метою залучення їх до участі в справі. Також я хотів би сказати, що клопотання в тій частині, що це може вплинути на права і обов'язки, як на мене, не є мотивованим. Не зрозуміло, які нові права і обов'язки виникнуть у комунального підприємства у випадку, якщо буде визнано незаконним розпорядження міського голови. Судячи з цього, відновлюється попереднє становище, законність, якщо буде. Вони будуть виконувати вимогу закону. Крім того, звертаю вашу увагу, що справа вже відкладалася, і строки розгляду цієї адміністративної справи вже перевищені більше вдвічі за строками, які передбачені процесуальним законодавством. Заслухавши думку учасників процесу, аналізуючи матеріали справи, суд прийшов до висновку, що необхідно залучити до участі справи в якості третьої особи на сторону відповідача, яка заявляє самостійних вимог на предмет спору, державне комунальне підприємство «Луцьтепло», оскільки рішення справи може вплинути на його права та обов'язки. Керуюсь пунктом 1 статті 52 статті 165 Кодексу адміністративного судочинства України суду ухвалив залучити до участі в справі за адміністративним позовом Осіпа Андрія Олексійовича до Луцького міського голови Романюка Миколи Ярославовича про визнання протиправним розпорядження в якості третьої особи на стороні відповідача, яка заявляє самостійних вимог на предмет спору державне комунальне підприємство «Луцьтепло», про що повідомити.